Ось прославлена російська армія. БТР-3, що від нього сталося? У 21 столітті йти і вбивати – це не люди, розумієте? Але вони наказані. І так з кожним буде, хто прийде на нашу землю. Володимир Прадун займається фермерством вже 15 років. Сам колишній військовий, учасник двох українських революцій – Помаранчевої та Гідності. В Благодатному, що на Миколаївщині, де живе чоловік, майже 9 місяців точилися бої. Тепер, говорить, оброблює поля разом з сином Романом на власний ризик. Дискуємо, готуємо поле під пшеницю, бо хочемо посіяти ще пшениці в цьому році. Хоча б гектарів 100. Це виходу немає, все буде добре. Перехрестився і поїхав, як кажуть, з Богом. Купили спеціальний трактор, отакий масивний. Хай, не дай Боже, щось пошкодження трактору, це 100%. Але саме головне, щоб ми були живі. Врожай вже є. Володимир розповідає, оскільки росіяни вже підступали до Миколаєва, на початку березня 2022-го вивіз сім'ю за кордон. Потім я вернувся через тиждень. То коли я був в Румунії, то тут все, перший прильот був серйозний. Оце попали в ту бочку 10-кубову, оце все почало горіти, тут 30 кубов лісу, доски лежали, все згоріло, і оце все погоріло. Постраждала через обстріли і оселя чоловіка. Нині час від часу ночує в модульному будинку, наданому місцевою владою. Більшу частину часу проводить в Миколаєві. Внаслідок російської агресії, каже, втратили близько 20 одиниць сільськогосподарської техніки. Загальні збитки сягають десятків мільйонів гривень. Його син Роман показує один з 4 зруйнованих росіянами ангарів. Можна подивитися по складу, просто звідки були прильоти, де наші хлопці стояли. Це в тій стороні. Там стіна ціла, видно, де стояли орки. Там, от. Його видно повністю. Подивіться на ту стіну, вона тримається на одному блоці. 700 тонн продукції лежало, ще не встигли продати. Буряк, картопля, цибуля. Теж все пропало, все згнило. Чоловіки говорять, до повномасштабної війни мали 14 працівників, ще 50 сезонно винаймали. Зараз більшість з них на фронті, тому працюють самотужки. Посіяли 20 гектарів соняшника, посіяли 3 гектари спочатку бурячка, неудачно, тому що земля не оброблена, грязна. Ну а потім додатково ще 9 гектарів посіяли буряка, якраз це вже на другий врожай, на осінь. І що ви думаєте, почались сухові, почалась жара якраз, ото це десь місяць тому, Роман, да? І прийшлось пересівати той буряк, знову йти в борг, просити людей. Володимир каже, в цій війні за незалежність не варто недооцінювати ворога. Кожен на своїй ділянці повинен битися до останнього, не падати духом, триматися. Якщо ми не будемо триматися, нас ждуть повторення 30-х років. Володимир Прадун говорить, нині оброблюють 200 гектарів землі. Сподівається, за кілька років відновити господарство. Назарій Рубаняк, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина.